Ну що ж, ви переглянули відео, а ми повертаємося до студії «Майдан ТБ» і до нашої студії. Завітала наступна гостя – політтехнолог Катерина Одарченко. Катю, я вас вітаю. Доброго дня. Катю, зараз у всіх на слуху блокада Криму. Скажіть ваш коментар стосовно Криму. Знаєте, насправді питання дуже складне, тому що у нас, в першу чергу, держава не має абсолютно чіткої позиції, що таке блокада Криму. Тобто держава в обличчі, безумовно, нашого верховного головнокомандуючого і найбільш відповідальної людини, пана президента, пана прем'єра та окремих народних депутатів, вони не можуть сказати, чи є державною позицією блокада Криму. Тому що президент формулює наступним чином, що він за, власне, громадські рухи і за кримсько-татарські громадські рухи, він не буде перешкоджати народному волевиявленню. Але тоді, коли народне волевиявлення перетворюється, власне, в тому числі прецедент міжнародний, тому що все ж таки у нас, на жаль, є господарські договори з Російською Федерацією з приводу постачання електроенергії. І тут питання, чи могли ми постачати її дорожче, чи могли ми постачати, припустимо, електроенергію виключно на потреби місцевих жителів, тому що можна вирахувати, яка кількість електроенергії необхідна для побуту, для побуту в тому числі українців та громадян України, які симпатизують державі і хочуть повернення до, власне, нашої країни. А інша частина, вона, безумовно, йде на кримську промисловість і, по суті, годує російську економіку. Тобто, якби держава мала план, позицію і чіткий план, власне, деокупації, повернення цієї території, то, звісно, це було б більш гармонійно і більш раціонально. Але зараз виглядає так, що в нас є в тому числі і внутрішній конфлікт, тобто конфлікт між громадою небайдужою, громадою кримських татар, які, вони завжди мали, в принципі, такі необхідність автономії, необхідність уваги, необхідність поваги. І це є природньо, тому що ще з часів сталінських, власне, були досить жорсткі тиски саме на татарську громаду. Але тим паче багато українців підтримали блокаду, в тому числі і жителів Херсонської області, які бачили, що там на ринку в Копанях купується картопля по 3 гривні, а в Криму вже по 50 рублів продає. Тобто націнки від 3 до 10 разів на сільхозпродукції, в тому числі за рахунок закону про спеціальну економічну зону, який довгий час діяв. В нас народилася така ціла індустрія контрабанди і ціла індустрія торгівельна з Кримом, яка давала надприбутки. І це я зараз говорю тільки про, власне, продовольчу, про сільхозпродукцію. Так, а скільки ще чого можна перерахувати? Звісно, енергетика, поставки на ключові підприємства, той факт, що за умови домовленості з акціоновим багато великого бізнесу, в тому числі бізнесу «Фірта», що зареєструвалося в Російській Федерації, веде таку подвійну гру, відповідно, і платить податки. Ну і, звісно, варто зазначити, що ментально вони не відчувають в цьому певної провини і певного народного осуду, народної блокади внутрішньої в Криму на аспекті неспоживання певних продуктів. Тому що в нас, в принципі, і президент має активи в Росії, і на це потрібно зважати. Тобто у нас всі рішення щодо Криму, вони були не згармонізовані. І лише зараз ми дійшли до моменту, що спеціальна економічна зона – це погане рішення. Про те, що, власне, пропускні пункти, на які, до речі, виділилося багато бюджетних коштів із українського бюджету, із російського бюджету теж виділялися кошти на, власне, побудову пропускного центру, воно теж не спрацювало. Тобто ті, хто їздили у Крим, вони бачили, що це просто мала архітектурна форма, така, якби маф такий, який стоїть і пропускає. Як же так? Якщо з однієї, з іншої сторони виділяли
траплялися такі великі кошти? Невже не можна було продумати якось це? Тому що ми бачимо, що в нашій країні постійно кошти йдуть на щось, але здається, що вони просто в кишеню до когось потрапляють. А розумієте, не зрозуміло взагалі, чи цінуємо ми людей, які борються, по суті, за Україну і за українську цілісність набагато більше, ніж політичні партії. Ви маєте на увазі владу чи суспільство? Влада і суспільство, в принципі, тому що для того, аби суспільство могло ефективно боротися, воно має бути освіченим. І я маю на увазі громадянське суспільство, це 10-15-20%, дивлячись від того, наскільки воно буде розвинене серед всіх громадян. Тобто ті закони, які приймалися, в тому числі, припустимо, необхідність в'їзду вже за закордонним паспортом, необхідність отримувати документи на українській території. Уявіть, людина похилого віку, на жаль, має отримати свідоцтво про смерть. Тобто вона має витрачати кошти, час стояти в цих умовах, не зовсім прийнятних, на кордоні так званому, і, власне, отримувати лише в Херсонській області документи. У нас є уповноважений президента в Херсонській області, пані Наталя, яка має апарат, яка має красивий кабінет, але чи чули ви взагалі про таку посаду, чи чули ви про якісь раціональні рішення, про якісь суттєві конгреси, про якісь збори найкращих розумів України, стратегів, працівників міжнародних компаній, які готові витрачати в першу чергу свій час, який високо оплачується на рішення таких проблем, бо для них це важливо, бо багато з них є, в принципі, уродженцями Криму, і для них це питання важливе. Чи могли ми спланувати самі блокади, як вид економічної гібридної війни зі сторони самої держави? Чи могли ми залучити грантівські кошти європейські для розробки абсолютно чіткого розрахунку того, скільки електроенергії необхідно? Тобто, багато питань, начебто простих, але вони важливі. І, в принципі, громадянське суспільство подавало багато хороших тактичних рішень. Припустимо, замість оцих пропусків тих самих, були запропоновані такі пропускні хаби. Тобто, про що мова йде? Якщо людина є громадянином України, вона може безперешкодно в'їжджати і на своєму легковому автомобілі купувати різноманітну продукцію українську, перевозити для людини, для родини, певні навіть овочі, фрукти, якщо ми говоримо, але не в форматі торгівлі, тобто це не фурами. І такі от хаби, вони вирішили б, власне, питання і черги, і продовольства, і лояльного відношення до українців. В тому числі, якщо українці хочуть виїхати з Криму. Звісно, українець не може просто виїхати, полишити все, і тут почати якийсь свій квітучий бізнес. Тобто мають бути певні пільги, мають бути певні програми для цих людей, має бути певне гарантування. Тому що це є люди, які дійсно свою патріотичну позицію відображають бажанням працювати в Україні, платити податки в Україні і організовувати в тому числі ще якісь громадянські рухи, освітні проекти і так далі, які допомагають, власне, таким самим кримчанам, а потім долучають ще, звісно, біженців, яких у нас більше 1,5 мільйона людей зі сходу України. Тобто ми завжди говоримо про якісь... Я вчора була на одному з ток-шоу ключових, і там 2 години політики говорили про те, чи погано опозиційний блок, чи добре Народний фронт. І, знаєте, допоки в нас не буде полярної, такої неполярної дискусії, допоки ми будемо критикувати, власне, особистість, а не тезу, не пропозицію, допоки ми не будемо обговорювати якісь конкретні рішення, в нас Європи не вийде. Тому що європейська політика, якщо говорити про модерну європейську політику, то там вже не йде мова про обговорення того, чи Європа йде, припустимо, ліберальним шляхом, чи вона йде соціал-демократичним шляхом, чи окрема країна, який шлях обирає. Тобто всі, в принципі, вже наблизилися до центру, і зараз вже не стільки, власне, ідеологічна платформа, вона виконує більш таку ціннісну, ціннісний орієнтир, таку роль для мобілізації прихильників, але обговорюються абсолютно прості речі. Тобто яким буде податок? Він буде прогресивним, припустимо, або що будемо робити з податком на додану вартість, або якісь питання ціннісного характеру, які стосуються, в тому числі, толерантного відношення або легітимізації певних груп, їх цінності, їх позиції. Тобто йде дискусія змістовна.
І у нас, ну, часто говорять, у нас люди не зрозуміють змістовної дискусії. Люди дуже розумні. Нічого не кажуть. Абсолютно, так. Люди не розумні, ну, що вони не зрозуміють, що стояти на кордоні і, власне, оформлювати закордонний паспорт, який, до речі, потрібно приїхати, щоб його оформити, та, ну, це, ну, набагато гірший варіант, аніж, власне, отримати європейську систему пропуску, ну, власне, і лояльність з боку України, отримати нормальний, продуманий документ. Ну, всі люди абсолютно, от я, ну, працюю в регіонах, у нас, ну, коли ми працюємо, організовуємо для політиків зустрічі з виборцями, та, це там по 10 зустрічей в день, люди дуже розумні, вони задають абсолютно раціональні питання, і коли, ну, пропонується зрозумілий шлях, то вони це розуміють і підтримують. Не всі, але, ну, до 20-30% підтримки можна отримати, і, власне, в цьому питанні так само. Бачите, ви сказали, що стосовно того, що навіть пропускної системи були запропоновані гарні рішення, так? Але чомусь ніхто до цих рішень не дослухався. Значить, комусь це вигідно. І так, як про Європу ви також сказали, стосовно того, що нам потрібно, ну, ще виховати самих себе, а не поливати. Так, як політики люблять, краще полити один одного брудом, пересовувати ковдру на свою сторону. Поки оцього не відбудеться, то нам до Європи ще дуже далеко. І повертаючись до першої тези, яку я сказала, стосовно того, що пропускної системи, а чому ж тоді не дослухалися до цих правильних рішень? Значить, це комусь вигідно? І кому це вигідно? Ну, безумовно, тому що всі ці рішення, їх розробляє громадянське суспільство, громадські рухи, громадські ради, інколи в співпраці, власне, з кримсько-татарським активом, інколи в співпраці з окремими політиками, народними депутатами. Але от якщо подивитися по статистиці, то весь товар, який надходив до Криму, продовольчий, я маю на увазі, це десь по 4 кілограми, ну, власне, продовольства на кожну людину в день. Ну, ми розуміємо, що це неможливо спожити, і, власне, немає її ресурсів на, ну, таке просунуте споживання. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли продукція якимось чином, в тому числі нелегально, через чорну діру на кордоні, ну, там десь $1000 за фуру, та, потрапляє до Криму, і потім надходить далі до Російської Федерації. Тобто ми робимо великий бізнес, власне, на окупаційному режимі. Якщо ми, ну, навіть легально купуємо овочі в Копанях і продаємо їх навіть там в тому ж Сімферополі. І, ну, до цього ми маємо бути відвертими. Тобто ми, якщо ми відверто говоримо про те, що, ну, питання анексії Криму зараз не на часі, ми, в принципі, і в мінських домовленостях, ну, не зазначали питання Криму, на жаль. Та? З світової політики ми теж питання Криму, ну, якось трошки посунули. Так. І ми починаємо, ну, своєю, в тому числі, дипломатичною позицією, в принципі, ну, приймати, що в Криму відбувся не, ну, не захоплення влади, та, не, ну, по суті, військове захоплення, та, нехай, ну, нехай тихе, та, але, ну, тим паче це буде втиск на референдум. Ну, не можна говорити про те, що коли є військові люди на вулицях, можна, ну, спостерігати якісь чесне і справедливе волевиявлення. Ну, це зрозуміло навіть з точки зору психології. Тобто, ну, ці люди, які зараз, ну, власне, зробили підрив, до них можна по-різному відноситися. Я, ну, сам метод підриву засуджую, тому що, в принципі, ну, мені набагато ближче планування і, в принципі, ну, якісь там планові зменшення подачі енергії, підвищення її вартості, ну, обговорення в першу чергу з фаховими людьми. Тому що коли ми кричимо про те, що Крим абсолютно буде, не може бути енергонезалежним, так, ну, от в даний момент не може. І так прокласти оцей от міфологізований кабель під час Керченської, ну, під Керченською протокою, та це, ну, взимку складно, бо там, ну, фізично постійно, ну, такі от бурі невеличкі, та, тобто, ну, це складно. Але, в принципі, ну, саме по собі, от як говорять енергетичні експерти, перенаправлення енергії, та, з Росії, власне, на Крим, воно можливе. Це складний технологічний процес, але саме можливий. По собі можливе. Знову ж таки, чи готові ми до зустрічних санкцій? Тому що зустрічні санкції – це можливість не поставки ядерного палива, яке нам необхідне. Це можливість не поставки і блокування антрациту, та надходження, ну, тобто вугілля до України. У нас зараз вже є проблеми, в принципі, з того, що ми, ну,
звісно, теж маємо однозначну позицію, начебто, на ток-шоу з приводу так званих ЛНР-ДНР. Але ми, в принципі, купуємо у них вугілля, і по контрактам купуємо, і в сірі якісь способи наші підприємці купують. Та? І вони згодні на ці правила гри. Ну, тобто, в принципі, якщо от ми дивимося на неприйняття корупції, от АЕРАЙ проводив такі дослідження, то там, дивлячись від міста, від 60 до 80% людей абсолютно не приймають корупцію як фактор і вважають це основною проблемою. Але це кількісне дослідження. Ну, тобто, коли питають, так, ні, там, от, корупція – це погано чи добре, да? Але коли проводиться якісне дослідження, ну, тобто, вже йде бесіда з громадою, то абсолютно зрозуміло, що, в принципі, ну, корупція, вона зрозуміла людям. І люди говорять про те, що ні, ну, ми готові платити, ну, трошки менше. Ну, тобто, ми готові платити… В будь-якому випадку ця корупція, навіть якщо менше. Абсолютно, абсолютно, так. Тобто, ну, в принципі, свідомо, не можна сказати, що у нас, ну, громада, та, ну, я маю на увазі в широкому сенсі, та, громади готові до абсолютно нових правил гри, бо відтоді, ну, має бути певний такий відповідальний клас. А це зазвичай середній клас підприємців, які, в принципі, несуть за себе відповідальність, несуть відповідальність за колектив, за громаду, за родину. І, відповідно, вони диктують трохи іншу свідомість. І вони є, ну, от, за такої системи наявності середнього класу, еталоном, до якого хочеться тягнутися. У нас же зараз, ну, хто, в кого є, ну, кошти трошки вище там середнього доходу. Це є люди, які мають відносини до державного бюджету, які мають відносини до ну, олігархічного так, коштів і бюджету. Або, ну, відповідно, це тотожно до певних монополій. Ну, я зараз маю на увазі якийсь, ну, середній показник і, ну, дійсно великий дохід, ну, там, за 5 мільйонів і більше. Побудувати системний бізнес без цих, великий бізнес, без цих джерел неможливо, тому що, ну, неможливо під, ну, з такою там ставкою рефінансування, яку теж не можна от враз просто змінити, бо деякі там говорять про те, що, ну, от потрібно змінити просто ставку рефінансування, і, в принципі, в нас будуть, ну, низькі ставки за депозитами, низькі, ну, якби, ставки за кредитами. Але це ж все пов'язано з податковою реформою. Ну, це все пов'язано з бюджетним плануванням. Ну, і, тобто, в нас має змінитися сам підхід до цього бюджетного планування. Та чи готові ми до цього підходу, до змін таких? Ну, знаєте, ну, коли обговорюється в експертному середовищі податкова реформа, а бачили лише варіант Южаніної, варіант, ну, авторського колективу, варіант Мінфіну бачили виключно в тезах, ну, тобто не комплексний документ, і потім ще обговорюється, що Єресько може потенційно бути там ВО прем'єр-міністра або прем'єр-міністром, що от вона єдина людина, яка підписала, ну, власне, грамотні документи з приводу реструктуризації боргу. Ну, це ж теж є міфологізація, тому що що таке реструктуризація? От у нас у всіх є розуміння, що реструктуризація – це, ну, власне, списання боргу. Ну, друзі, ну, так, це частина списання, але це підвищення відсотку, і це прив'язка відсотку до рівня ВВП. А у нас, ну, міністр фінансів каже, що, ну, ми прив'язалися, але це більше 3% росту. На нас, в принципі, більше 3% росту не буває. Ну, тому, в принципі, ми отак от тонко, ну, скажімо так, хитримо з кредиторами. Ну, але це ненормально, коли, ну, там, міністр фінансів говорить про те, що в середньостроковій перспективі у нас, в принципі, немає перспективи, бо в нас більше 3% росту ВВП не буде. Тому, ну, чудово, що ми будемо менше платити кредиторам, але, ну, громадяни радіють від того, що нам мають списати кредит. Ну, це не допомога, це не грант, це є кредит для підтримки країни, ну, хоч в такому стані, аби вона в якийсь момент почала віддавати ці кредити. І це ж теж потрібно, ну, з громадянами абсолютно чітко і відверто обговорювати. Так само, як відверто потрібно обговорювати питання Криму. Ну, тобто, кримчани дивляться інтернет, телебачення, дивляться експертні обговорення. Вони не бачать, ну, власне, перспективи, що буде. Тобто, вони не бачать, що вони готові посидіти без світла, ну, дійсно, патріотичні кримчани. Вони готові там, ну, купити якісь генератори, там, ну, виходити з цієї ситуації. Але якщо це буде мати, ну, там, через 2-3 місяці,
зрозумілий результат. Абсолютно, так. Тобто, ну, яка у нас стратегія? А коли це, власне, ну, результат такий, що, ну, президент не може сказати, добре це чи погано, бо він зберігає свої рейтинги, коли, ну, депутати, не маючи абсолютно навіть не те, що по фаховій підготовці, а просто навіть короткої бесіди з експертами, які розуміють в питаннях енергетики, та вони йдуть і виступають там на тему, що там Путін він просто поганий. Ну, поганий, але тим паче, ну, авторитарний режим він дуже системний. Ну, за рахунок того, що він акумулює всі ресурси довкола себе. І аби, ну, систему може витіснити виключно система. Безсистемність лише буде, ну, власне, підкріплювати, власне, цю ситуацію. Знаєте, зараз це в соцмережі ходить, ну, кажуть, Путін вімкнув світло на сході Криму, значить, десь в Ростові-на-Дону це світло вимкнулося. І це така важіля туди-сюди. Це в соцмережі ходить такий жарт. І от ми з вами плавно підійшли до того, і що ж тоді буде? От люди можуть, якщо буде якийсь результат, вони не бачать, це знову може бути якийсь бунт? Ні, все ж таки, чимось це ж все завершиться? І поки що такі не дуже гарні перспективи. Ну, знаєте, насправді ж, в принципі, окупант несе відповідальність за цю територію. І якщо здійснився певний форс-мажор, ну, можна там багато годин вмикати телебачення, і що найперше привезли до Криму телевізори. Ну, великі телевізори, які стояли на центральних площах міст. Ну, тобто це була не їжа, не вода, не тепло, це були телевізори. І тому що якраз у цей період не було можливості транслювати за рахунок відсутності світла певну позицію Росії. І питання Криму не висвітлювалося в, власне, центральних ток-шоу, тому що це не є перемога. Ну, тому що Путін не приїхав і не привіз з собою, ну, світло для всього Криму. Тобто він тут показує певну нездатність. Ну, тобто є, він показує, що він не є переможцем у цій ситуації. І він не може стати цим переможцем, ну, тут за одну годину, тому що, ну, оці всі кабелі та оце все, ну, власне, переформатування енергетичних потоків. Так. Абсолютно. Ну, тобто в нормальному, от, практичному вимірі, як говорять експерти, це від 2 місяців. Ну, тобто від 2 місяців, ну, щоденної роботи з, власне, енергетичного забезпечення. Тому це захід дієвий. Але теж потрібно розуміти, що він дієвий з точки зору перегляду певних умов і відносин. Ну, не можна сказати, що зараз от Росія не зможе провести світло, і, відповідно, вона відразу проведе референдум з приводу того, що Крим повертається. Ні, але тим паче ми ж не могли чекати до того, допоки Крим сформує цю енергетичну незалежність. А вона, ну, була б, вона б формувалася. І, в принципі, ну, не можна сказати на те, що, ну, от є мем про те, що Путін вірив в те, що Україна дуже корумпована, тому не буде вживати жодних заходів з приводу, ну, певної там енергетичної блокади або там торгівельної блокади, тому що всі на цьому заробляють. Ну, ця теза, в принципі, в дечому справедлива, ну, в дечому, але вони готуються до, ну, певних альтернативних способів забезпечення цієї території, тому що після такої потужної інформаційної кампанії по всьому материку, після оголошення, власне, цих територій ще 2 суб'єктами, Російської Федерації, ну, такий переможець не може просто сказати про те, що, ну, ми передумали, давайте знову ж таки будемо проводити референдум, ми такі от, ну, демократичні. Тобто цей режим, ну, для нього це не характерно. І, але, звісно, маючи проблеми в Сирії, маючи проблеми з Туреччиною, маючи внутрішні послаблення економіки, ну, тобто зараз курс, якщо я не помиляюся, рубля до євро 75. Ну, тобто це великий, в тому числі, внутрішній опір з точки зору середнього, великого бізнесу, який, ну, теж пов'язаний, безумовно, з єдиною Росією, але який, ну, має претензії. І в Росії, ну, от подивіться, завжди всі революції влаштовували еліти. Ну, тобто еліти, які були незадоволені, які, ну, переформатовували, власне, в шлях в інакший. І ми бачили, в принципі, в історії моменти, коли цей шлях змінювався найбільш ліберальний.
Тому це все можливо, і Путін, він, в принципі, не вічний, і, як ну, ви бачите, цей тип управління, він зав'язаний так на персоналію. Ну, звісно, там з підтримкою олігархічного капіталу, але на персоналію, на підхід цієї персоналі. Але, знову ж таки, тут все воно правильно. Ці методи мають працювати. Ну, тому що це, в принципі, санкційний метод. Ну, тобто блокада – це санкційний метод. Так само, як є санкції, там, ембарго, та, от ми знаємо цей термін, який забороняє там, експорт, імпорт певних товарів. Ну, це, в принципі, така сама ситуація. Ну, тобто це є абсолютно зрозумілий дипломатичний хід, але він не має бути виключно від активістів. Ну, він має бути від держави. Ну, от в цьому основний такий, ну, якби, оксиморон, ну, власне, цієї ситуації. А якщо заяв немає, то, звісно, російська пропаганда переформатує це в ситуацію, що, ну, Україні абсолютно, вони з нами торгували, вони на цьому заробляли, а зараз, власне, хтось на цьому не заробляє, і в них же яка історія про те, що кримські татари підтримують Туреччину, в нас конфлікт з Туреччиною, відтоді от кримські татари почали, власне, ці терористичні акти, внаслідок підтримки Туреччини. І, ну, частина таких досить, ну, скажімо так, некоректно налаштованих громадян, вони теж у це вірять. А в нас інформаційного продукту, ну, немає. От один колега запропонував абсолютно зрозумілий хід. Якщо ми торгуємо, нехай держава купує наліпки на всі продукти про те, що з України з любов'ю. І ці продукти будуть за нормальними цінами. І це, ну, емоційно і раціонально набагато краще працювало, аніж, ну, будь-які заяви. Якби видавалася дотаційна газета, якби робилася більше телепередач, інтернет-передач з цікавого формату, не просто там на розмивання бюджету, з цікавими експертами з приводу, в тому числі, цих стратегічних сесій, що, власне, робить, ну, кожен орган з приводу і повернення Криму. Також, пропозиція, звісно, так. Звісно, аби промотувалися різноманітні програми. Це все інформаційно підтягало б людей до, власне, самої ідеї, ну, повернення Криму. І коли, ну, в будь-якому випадку весна, ну, в відносинах вона наступає навіть між такими країнами. І Росія, вона слабшає, ну, в зрозумілому аспекті, ну, глобальних процесів. Так, Китай, він сильніше, Росія слабше, Америка в дечому, ну, теж свої позиції здає економічно. Так. Але Україна може стати, ну, в тому числі тут партнером. У нас же, знову ж таки, продовжується дискусія, ну, ти поганий, ні, ти поганий. Ну, це подобається глядачам, це є, ну, десь там можна танці подивитися, можна такі ток-шоу подивитися, але це не є рівень європейської політики. Звичайно, нам до Європи ще дуже-дуже далеко. Але ми боремося. Да, і будемо сподіватися, що зміни відбудуться як найскоріше. Ну що ж, я нагадую, гостею програми була політтехнолог Катерина Одарченко. Всього найкращого.